великих дедеркалах на Шумщині відкрили поліцейську станцію. Обслуговуватиме вона також і навколишні села. Більше у сюжеті правоохоронців. Заступник начальника головного управління національної поліції Руслан Балик зазначив, що проект, започаткований на Тернопільщині, уже знайшов підтримку в інших регіонах, і його ефективність оцінила голова національної поліції Хатія Деканоїдзе. Віддаленість є певно від району, дає великі населені пункти, і воно якраз має мати місце, щоб працівник поліції знаходився поближче до людей. Щоб то реагування, яке деколи люди нарікають, що працівники поліції їдуть по декілька днів на то чи інше повідомлення, що воно було миттєве, звичайно, щоб воно було кваліфіковане, ну, але враховуючи, що брак особового складу на сьогоднішній день на місцях, воно все-таки бажає бути краще. Поліцейському, котрий нестиме службу на станції, а це допоки лише один працівник, проте досвідчений з майже 20-річним стажем, котрий добре знає цю місцевість, адже працював дільничним інспектором, присутні на урочистому відкритті бажали професійно виконувати свою роботу. А питання, які виникатимуть з матеріальним забезпеченням та пально-мастильними матеріалами, голова Великодедеркальської сільської ради Іван Данилюк пообіцяв вирішувати. Ми тут відповідно прийняли програму про підтримку діяльності поліційної станції на нашій території і провели невеликий косметичний ремонт, меблі поміняли, комп'ютер, крісла. Плануємо десь порядка 5 000 гривень на перших порах на бензин. Ну, разом з тим і будемо транспортом допомагати всіляко, бо це ж не тільки, ми розрахунок такий, що це не тільки у нас сільська рада Дедеркальська, розрахунок на те, що ці ближлежащі села біля Дедеркал будуть обслуговуватися цією поліційною станцією. На даний час, як мені відомо, в громаду входить близько 5 сіл, ну, 5 сіл є теж, що це є малі дедеркали, великі дедеркали, Вовківці, Шкроботівка, Радушівка і Мізюринці. Оце таких, ну, там перспектива має бути більше сил. На даний час близько населення десь 4 000 в загальному. А так, то в самих дедеркалах проживає близько до 2800, ну, це малі і великі дедеркали. До слова, створення поліцейської дільниці, котра обслуговуватиме великі дедеркали та навколишні села, а це майже 10 000 населення, ініціатива саме сільського голови Івана Данилюка. Точно знаю, що Іван Федорович прикладе максимум зусиль для того, щоб забезпечити і працюючих тут поліцейських пальним, щоб вони пішки не ходили по цих селах. Це, повірте мені, що в деяких випадках тут може бути ці поліційні станції трошки навіть краще забезпечені, ніж відділенню, яке знаходиться в Шумську. От, ну, оскільки сільська рада достатньо фінансово спроможна і є розуміння, що є розуміння того, що це треба робити.